останніх 25 хвилин, що за кожен кіл LGD мають от, ну, боротися до кінця. Всі свої соки і сили витрачати на ці вбивства. Чесно, в мене не було такого враження, тому що помилялися багато і Beast Coast. Там із Скофілд якийсь момент просто поліз під фонтан чомусь і загинув. І, в принципі, інколи, ну, помилялися Beast Coast. Тут не скажеш, що прям вони грали як LGD найкращі роки, а LGD грали як Beast Coast найгірші свої роки. Ні, тут помилки були з обох сторін, просто LGD. Ну, от Роман Скевич, я думаю, цей момент ідуть, власне, про Ion Disc. Дуже такий ілюстративний момент. Я вже можу так сказати про Амі трішечки. Я не знаю, скільки юаней було поставлено, але брати БКБ, коли ти граєш проти Воїна, ну, знову ж таки, це тільки виключно моя думка, я так вважаю. Можливо, я не розбираюсь в цій грі взагалі. Я не повинен цього казати, але я все ж таки скажу. Робити БКБ, коли ти граєш зі Слардаром, в котрого є Corrosive Haze, а в Воїда немає армору взагалі проти тебе зеленого, так? Це помилка. Я розумію, чому це робиться на багатьох героях. Ти збираєш собі БКБ, щоб що, на тебе стрибає там умовно або Шторм, або Воїд, і ти такий фігакс, натискаєш БКБ і переживаєш типу контроль, в котрий в тебе там натиснули, можливо, так? Ну, це ж логічно. Ну, тут, в принципі, так і було з такою самою. Так було. Що відбувається думкою. Потім? Герой відходить, займає позиції і починає накидувати демедж. А демеджу не вистачає на Воїда вже. Чому? Бо ти зібрав собі це БКБ. Тобто, ти тут на дровці повинен грати максимально агресивно і ризиково. Ти повинен збирати тут, ну, мені здається, я там казав вам про Блінк Сільвер. Блінк це теж більш сейвово. Тут треба було робити манту Сільвер. В тебе вже є Хюрікін Пайк, на тебе натискається умовно хроносфера. Ти переживаєш хроносферу все одно на 100 хп. Ти все одно переживеш хроносферу на 100 хп на той стадії гри, коли ти грав. Типу, коли в тебе білд манта Хюрікін Пайк, ти переживаєш Войда, в котрого є Мом, Мейлстром, БКБ. Ти переживаєш це. Ти натискаєш після хроносфери манту Хюрікін Пайк на розвороті Гаст, і ти виживаєш. І в тебе буде набагато більше демежа, ніж з БКБ. Потім ти береш собі Сільвер. Чому Сільвер? Ти завжди повинен бігати просто в Шедоблейді файті і чекати, поки з'явиться цей Войд і підставиться під стан, щоб вбити його за 3 удари. Все. І ти перемагаєш в доту. Чому Аме так зробив, я теж розумію, але грати сейвово ти тут не мав просто права. Ось і все. Далі. Пам'ятаєте ось цей момент, коли вже їм зробили мега-кріпі, вони намагалися піти в трон. Два герої придбали собі дезолятор, пангальєр і дровку, і дровка. І потім вони вирішили, ну, все ж таки ми трішечки не встигаємо. Це був дезолятор останньої надії. Так, можна це так називати, дезолятор останньої надії. Вони не встигали, потім що робить Амі? Це норм ідея, продати дезолятор, щоб взяти собі Ion Disc, так? Це норм ідея. Герой виходить, герой. Так ось, але він купляє собі Ion Disc і чомусь не лочить рецепт, а збирає відразу ж Ion Disc. Ну, і це що відразу після цього відбувається? Я розумію, що ми можемо, в принципі, досить прискіпливо ставитися до цих деталей. Вони мали значення, там, різне. 100% мали. І мали важливість, так. Да. Але загалом варто визнати, що LGD на першій карті як команда, як одне ціле були слабші, аніж Beast Coast. Я не знаю, чому так комфортно себе почували Гектор та компанія на цій першій карті? Можливо, от зняли з себе цей тиск публіки, ну, типу, сидять себе там, знаєш, в готельних номерах, і, можливо, легше. Але, тим не менше, 1-0 і LGD за крок від виліту з The International. Вже, дивись, який він засмучений. Сінкю. Ну ти що? Я таким його ще не бачив, насправді. Він реально він супер. Краще він позіхав, ніж отак от. Він супер засмучений. Ну, власне, в нього на це є причини. Вони зараз в одній мапі від того, аби вилетіти. Ну окей, це не буде там якийсь топ, як у спірі, топ-16, так? Але ну, тим не менше, для цієї команди, да, і ми вже неодноразово говорили в різних студіях аналітики про те, що і Аме, і Faith Beyond, і Y, очевидно, закінчують кар'єру, і це останній їх інтернешнл, ну, принаймні, вони так говорять. І не хотілося б, напевно, на такій ноті завершувати свою кар'єру після усіх тих досягнень, які у них є за останні роки. Точно не хотілося б. Тому чекаємо їх повернення. А особливо не хочеться програвати песикам. Що це, Рчача вже, що це таке воно? Альо, мама, я везу. Вони з тренером все ж таки по телефону розмовляють. Бачиш, як цікаво. Це не цікаво, мужик, це так не потрібно, ну, так не повинно відбуватись.
А що ти хочеш, без тренера вони? Ну, щоб у них, щоб тренер був комп'ютер, щоб він сидів з ними в Дискорді. Окей, так, просто Дискорд, трансляція Дискорду йому вмикається. Та розслабся, Ромчик, ну нема компа, нема. Набрали його, говоримо. По телефону, обговоримо драфт. Вон, вони всі в колі, дивись, це ж круто. Ладно, в... Ромчик, ну, немає, я нема. Просто мовчу, все окей. Ну, типу, нема і нема, ну що ти вже з цим зробиш? Ні, ну, скажімо, ну, тому так, що це для, для The International це дійсно трошки... Це так не ви повинні просто бути. Сходити в найближчий супермаркет, купити мужику системний блок, монітор, і щоб він сів навіть без клавіатури і мишки, просто щоб в нього тільки Discord був. Тому що це а як він його включить, якщо в нього немає клавіатури? Байдуже. Силою думки. Стоїть. Ну ні, ну силою просто... думки. Ось чотири компа стоїть, заберіть звідси компи, вони тут не потрібні. Там песики сидять і грають, чого ти... Ні, ну просто ти так кажеш, це інт. Я, в мене дивись, я розумію палайна. Важливість абсолютно комп'ютера, але ну нема, то нема. То що ти поробиш? Буду по телефону, будуть мені казати. Ну ось вони пікнули Undyne, ти просто уяви. А якщо людина, наприклад, не сприймає на слух, а сприймає тільки візуальну інформацію, що робити? Ну. Ти вже команду ставиш, ну, в... Слухай, їм це на першій карті не заважало. Ну, вони виграли, виграли. Ну, якби вони програвали, я розумію твоє незадоволення. Вони ж виграють 1-0. Ну, серія довга, можливо, зараз буде 1-1, побачимо, потім 2-1. І в будь-якому таке. Разі надрафтили, вони на першій карті класно. Я думаю, що вони таким самим чином це робили. Через телефон, і Кріслак десь там підключився через Discord. Ну, взагалі це можна перевести в такий от міні-мем. Зараз картинки будуть в Твіттері робити, там, з ким Ільчача говорить по телефону. $1.5 мільйона. Так. Добре, друзі, давайте трошки про є драфти. Є в тебе якась цікава статистика чи що? Ні, в мене нема взагалі нічого. У мене тільки цікаві історії про CLA, але вони... Я думаю, що Ельчача дзвонив GGBet і ставив на себе. Після... Це після того, як він вилетить, там знову будуть ці звинувачення, а я потім цікаві історії розкажу. Ні, ну давай розповідай про це. Та ні, там історія взагалі. Цікаво. Та ні, боже, це ж історія, вона бордата, коротше, з часів перед третім інтом. Грають LGD проти Na'Vi. Ну, Na'Vi там Денді, Хвост, LGD з CLA там грають тоді. От. І Na'Vi виграють, і Денді пише якусь фразу в чат китайською мовою. Uh-huh. До CLA та звертаючись. Приходить певний час, і CLA відповідає йому. Дурень китайською написав йому. От. І всі, ну, гра завершилася. Вейбо, там просто починається конкретна буча, просто хейт Денді максимальний всюди з усіх постів. День через південь пише типу пост в Твіттері, вибачається перед Сіауейтом, каже, я не це мав на увазі, я дуже поважаю Сіауейта. Всі такі думають, блін, що ж то за фраза? Виявляється, Денді написав Сіауейту, після того, як у нього впав трон, бажаю тобі найшвидшого розлучення з твоєю дівчиною, вона вже моя ГВП. Так от, далі з'ясовується. Денді пише, що його цю фразу попросила написати дівчина Сяоуейта. Він не знав сенс цієї фрази, вона йому типу проскинула в там якийсь месенджер цю фразу. Він типу, він не перевіряв в Google Translate. Він це просто не спитав, типу, що це за фраза. Вона каже, це коротше прикол, там нічого образливого, просто це напиши. От, і він це реально написав. І дійшлося до того, що там реально потім CLA теж заступався за Денді, казав, там, коротше, це типу локальний мем, ви забити, це типу, ну нічого не мав на увазі, Денді нормальний пацан, це от просто такий от, такий китайський гумор був от, від CLA та його дівчини. Але там Денді натерпівся, скажімо так, у Вейбо. Можна якісь індійські серіали про кохання було знімати, про трикутник Денді, CLA та його дівчина. Так, так. Ні, так. Це... В Болівуді, уявляєш собі? Жах. Я би подивився, от мені дуже подобаються індійські фільми іноді, от особливо коли там їде чувак на мотоциклі, потім він ниряє. А як тобі індійські команди взагалі? Треба буде наступного разу зняти, ось ми знімаємо там «Хата на Вілати», знімаємо там «Вирок долі», треба буде зняти індійське кіно. Індійське бойовик кіно. Якийсь. Бойовик якийсь. Прикинь? З Вілатом. З Вілатом. Це було, ба, мені здається. Де Вілат робить потрійне сальто і потім з... Ну так, можна ж там в комп'ютерній графіці зробити, типу, він стрибне, трішечки, типу, нахилить голову, а да. Потім вже в цьому, в комп'ютерній графіці зробити, типу, що він там крутиться. Ось стрибне, так, і нахилить голову. Було пімбово, мені здається. Можна, можна. Намалювати там якусь машину, типу... Ну і обов'язково Вілат має бути головним героєм, який визволяє дівчину від мафії індійської. Він, типу, знаєш, він має, в нього мають бути такі вуса. Визволяє дружину від Сяоейта. Так. Да. Дружину Сяоейта від Сяоейта? Чи свою? Чию дружину? Дружину Сяоейта від Сяоейта. У мене немає дружини, у мене є тільки... Тільки чоловік. Перестань, ну що це вже... Ну... Друзі, ця розмова вже як 3 хвилини, вона, типу, ну дуже зайва. Чого? Ну, у нас все одно немає драфтів. Про що нам говорити? Ну, про індійське кіно? Про потенційні драфти, наприклад. Та, ну перестань. Які взагалі зараз опції у LGD? Це що, цікавий матч, по-твоєму?
Романе, то взагалі якісь турніри, не зрозуміло, блін. Білоцерківський турнір. Мені подобається. Білоцерківський турнір, це... До речі, я коментував. Да? Так. І там масштаб побільше, ніж... Даунгрейд в тебе, звичайно, такий нормальний відбувся. Щоб ви розуміли, там так-то в класах відбувалися матчі, а в актовому залі транслювали картинку з цих класів і звук від мене, як я сидів, типу, в іншому залі. Вибачте, у нас не такий... І, типу, ну... Я думаю, що якби запросили ту команду режисерів, яка працювала на білоцерківському лані, то, можливо, інт був би трошки кращий, але маємо те, що маємо. До речі, Кейван розповідав про те, що вони, як команда, дуже люблять грати проти китайських колективів. І вони вважають, що це найскладніші, взагалі найскладніший регіон, проти яких можна грати. І їм дуже імпонує їхній плейстайл, вони намагаються чомусь такому цікавому від них навчитися. Хоча, якщо так, два стилі поєднати, південноамериканський стиль доти і китайський, то вони, знаєш, ніби з різних полюсів. Ну, там, вогонь і холод. Та, розказував Гардік, що коли вони готувалися до The International, це п'ятірка Хокорі. От, він розповідав, що вони так трошки смикали цікаві ідеї, якісь патерни з різних взагалі регіонів. Типу, у них такий південноамериканський фрістайл вийшов в доті, вони от прям дуже-дуже багато взяли з різних прям частинок. Можливо, дійсно щось і з LGD нового дістає почерпнули і Хокорі, і Beast Coast. Ну, якщо виграють Beast Coast, можемо навіть говорити, що учень, він переміг свого вчителя, його перевершив, хто його знає. Щось там дуже спритно вони пікають. А що чекати? Мені здається, що Beast Coast... Це якісь проблеми з, ну, готельними, скажімо, хлопцями, яких там, можливо, щось з інтернетом не так, тому що я поки не бачу, що там хтось прям активно щось драфтив. Я думаю, у нас ми мали вже звикнути до того, що звук іде першим, потім з'являється картинка у нас драфтів. Тому у нас вже ми бачимо бани і біста. Я так розумію, Годжера просто по кайфу зараз грати на снепсі, просто я б подивився зараз на Нюкса від нього. Mm-hmm. Якщо вони не хочуть самі брати Нюкса, тоді буде проблемка. Якщо вони зараз відкривають на перший пік снепку, справа з'являється Нюкс ДБ і зліва можна писати. Ні, ну там же ж Скофілд багато грав за Тініка. А, ну за Тініка і Нікса. Окей, я думав, чомусь реально, що вони Нікса візьмуть. Так що тепер беремо кого? Марсі Лешрак. Ну все, LGD підготувалися, нормально. Все. Я на секундочку почав переживати, думав, SF візьму, думаю, ні, будь ласка, тільки не зараз. Ну. Але взяли Лешрака. Лешрак надійніший, Ром. Це дуже сильно. Це дуже сильне відкриття, мені дуже подобається. Лешрака, якщо зараз залишає тобі в першій стадії, не брати його — це помилка. До речі, цікаво, чому Beast Coast так не зробили. Можливо, вони просто бояться, що їх якось чимось закриють. Типу, LGD щось придумали. А, вони так вирішили закрити. Окей. Це хороша закривашка. Мені подобається. Мені подобається. Ну, це знаєш, це навіть не закривашка, а сам по собі герой зараз дуже сильний. Нюкс, він, ну, просто мерзота, котрий так і бігає і дуже багато робить ось і все. Ну, і по-перше, Нікс дуже непоганий. Причому і Марсі не хоче стрибати на нього, і Карапасін. І Марсі не хоче, і Лешрак не хоче проти цього героя грати до БКБ, тому що там Карапасін натискається, ти вже в стані. Тебе дуже швидко можна якось забурстити під стани. Ну, неприємно, коротше, грати проти цього героя загалом. Дуже швидко якось LGD банять. Веномансер? Це герой Віспера, я так розумію, так? Так, зараз будуть працювати, я так розумію, по Віспору. Бетрайдера можуть ще прибрати зараз в нього. В нього і так багато героїв. Але він полюбляє на таких специфічних грати. Beast Coast не поспішають, думають. В LGD я не знаю, в них там, напевно... Ага, окей, для Бенбена. Бетрайдера прибирають відразу ж. До речі, варто відмітити, що на першій карті FateBeyond був одним з тих у LGD, хто максимально намагався витиснути все зі свого героя, всі соки. От. Mm-hmm. І від нього, якщо й говорити про користь, та, про якісь... ефективні та ефектні там моменти гри LGD, то саме вони були від FateBeyond. Ну, він влітав на своєму слардалі. Роман сказав, що грав FateBeyond як другий керрі, він дуже багато фармив, і, власне, ну, якщо дуже багато фармиш, ти потім можеш цей фарм реалізувати на офлейнері. FateBeyond його реалізовував. Тому тут, власне... Так, кого банити? Банимо ДБ. Треба банити ДБ або банити ще яких героїв є під сетап. Є ще легіонка якась цікава така, з цікавих героїв, на котрих Віспер може зіграти. Так а що, снепку не хочемо банити? Снепка Тіні чи снепка Нікс лінія, як тобі? Не подобається. Снепка 3? Снепка 3. Не хочу. Не хочу тоді, ну добре.
Давай без снепки 3. Добре. Ну тоді там що в нас залишається? З мілішників не так багато героїв. Тільше так, з ренджерків не так взагалі багато. Взагалі ви не можете героїв. Його в міни взяти. Снепко в міни може взяти кріслак. Так, там спокійно і кріслак, і цей, господи, боже ти мій, і Стінгер грав, і Віспер. Тобто там цього героя полюбляють. По-видному. Який пес ти сьогодні? Просто... Сайленсера вирішили прибрати. Що, пангольєр зараз якийсь? Та навіщо цього пангольєра? Ну забудьте про цього героя, мужики. Ну не беріть його, будь ласка, взагалі ніколи. Ну це, ну... Ну не можна його брати в першій стадії та не відкриваючи в другій. Ну його закривають і все, він не грає в доту. Мені здається, що пангольєр це зараз тупо або трійка, яку ти можеш дійсно фпшнути, тому що там байдуже, програє він лінію чи ні, він буде просто Rolling Thunder натискати і на цьому, в принципі, все. Зараз в мід пангольєра можна брати тільки на 24-й, мені здається. Щоб закрити когось? Так, просто щоб він хоча б лінію щоб постояв. Саме на тір 1 сцені його дуже сильно вбивають з лінії, починаючи. І він нічого не може з цим поробити. Ну просто візьміть зліва ДБ і все. ДБ плюс 1. Так, а якщо зараз така хвилинка наркоманії? Кого? Якщо пак плюс тіні в офлейн. Пак плюс тіні в офлейн? Пак плюс тіні в офлейн. Віспер, я просто пам'ятаю, я поясню, чому мені подобається пак. По-перше, він може вийдати глімпс, а вийдати в рейв Марсі. І по-друге, він може фіксувати лише рака, який дуже швидко бігає. Типу, це дуже велика проблема, тому що тут, ну, в бані герої, які можуть завадити цьому лишарку бігати. Ага, це ЦМК. Crystal Maiden. А це цікаво насправді, бо це говорить про що нам? Ну, кріслак на тіні виходить. Кріслак на тіні, так. Ну, до речі, у нього так непоганий. А, ні, не так багато грав. А не зарано вони показали цього тіні на центральній лінії? Можна ж було б. Ну, так, трошки що, погратися там... цим, покрутити. Я думаю, що він вже розуміє, що він, скоріш за все, буде грати проти НТС на лешраці, тому все окей. Я просто не впевнений, що Фейтбіан захоче грати на цьому герої. Хоча, знову ж таки, повертаючись до пулу Фейтбіана, ми розуміємо, що він може зіграти спокійно на цьому герої. Чому він так довго думає? Ну, в тебе варіантів не так багато залишається під Нюкса, який ти можеш взяти. Ти або береш сетапи на вбивство на сайд-лініях, так? Під скаут Нюкса, типу, пограти якось. Або ти береш героя, котрий просто буде створювати тут вже тобі мастфайт якийсь. Чому, ну, що? Окей, які варіанти мастфайту? Кунка? На Магнус? Піку? Ну так, Фіспер теж грав. Або як... А, ну тут Марс. Це лінія Нікс Марс? Мені не подобається. І тут... Лайф стилер моментально. Ну, поки LGD дуже сильно виглядають. Warfare, у LGD зараз драфт Liquid. Морф ми тут не хочемо, ні? А морф для Beast Coast. Для Beast Coast. Погано? Ну, типу, він непоганий проти лайфстилера, очевидно. Проти Лешрака теж. Ми побачили показ, як робив. Він збирав собі аганім, забирав Spell Amplification, і Лешрак, типу, не наносив демедж. Це теж цікаво. А може тоді спектру і б'ємося 5 на 5? Ну, спектра це якось. А навіщо спектра тут? Не знаю, вона буде під Марса підключатися, під Нікса, прилітати, візьме собі аганім, буде активно грати. А як нам вигравати час для того, щоб спектра нафармила? Якщо ми граємо проти Лешрака, котрий на 14 хвилині збирає Бладстоун. Тут дивись, Ромчик, треба обирати героя, котрий зможе там вже на 15 хвилині, плюс-мінус, якось допомогти команді. Щось, хоч щось там, знаєш, викинути. А мені здається, Хаунд це, ну, на 15 хвилині від спектри це... Хоча Ельчачі, знову ж таки, він не може зіграти. Якщо з'явиться спектра, нехай. Просто я знаю по собі, по своєму досвіду, що Найкс це найкращий герой проти спектри. Завжди був. Тому що в тебе фістит це типу п'юр демедж, там, і ти завжди, ну, дуже сильно віджираєшся від спектри. Ну дивись, Урсу не хочеться брати тут. Правильно, троль в бані. Урсу не хочеться брати проти Найкса, мені здається. Разор. Ой, верніше, проти Найкса хочеться, Разор, а проти всього є. Іншого. Ну ні, ну це не для Гектора. Я не хочу тут Разора бачити. Давайте ВК. Давайте ВК. Ну, до речі, Ельчача перемагає на ВК. Правильно? Перемагає на ВК. А, дійсно. Може бути. Поїхали на ВК пограємо. Рейскінг. Рейскінг пропонує... Ну він ще й за Свена грає, тоді давай вже якогось Свена краще, ні? Свена проти Найкса? Ну, він же дає Варкрай, чи Аганім Шарда, що там з якогось Зершана може забрати, ні? Чи... Ні, Нага, певно, тут поганий варіант. Взагалі, мені подобається ДБ для LGD, і потім... Ну, і потім там, можливо, якийсь Свен для Beast Coast. Кого ще раз ти запропонував в LGD? Валора для LGD, для Фейтбіан. Ти казав, якийсь активний герой, який може там допомогти їм. Ага, да, мені подобається.
Ну, ти просто сам казав Валору. Так, подобається. ДБ подобається справа. ДБ справа дуже сильно. Візьміть Морфа, просто грайте в доту. Тобто, ти запропонував хороших героїв. Морф тут супер, мені здається, виглядає. Так, йому можливо складно грати через цього дізраптора, так? Тому що там БКБ не повинен збирати завжди, це неприємно. Але загалом Морф виглядає непогано. Завжди ж Морф був найкращим героєм проти Найкса, ти просто в нього перевертаєшся в це. І ти з БКБшкою зі своєю бігаєш. Це дуже приємно насправді. Ну, не забуваємо знову ж таки, що це Альчача, він буде грати на своїх героях. Якого саме бере? Може Дровку сам зараз захоче грати на Дровці. Мені Дровка тут подобається, до речі. О, так Бладсікер же ж є ще, ні? Бладсікер є. Він непогано виглядає проти Найкса, непогано виглядає проти Лешрака, це правда. Войд вирішили. Я чесно, ось ми коли перебирали героїв, я не вірив. Слухай, ну це ж не герой, який з 15-ї хвилини хоче бігати і битися. Це взагалі, я не знаю, ну... Куди? От після лінії Войд де фармити. Тіні де фармити собі Блінка, Косейбер, Аганім оцей. Марс де фармити собі Аганім. І що, там Нікс Темка бігають? Так, синергія трохи дивна у Біст Коуст. Трошки вже повеселів Сінк'ю, до речі, він такий каже, о, так там. Там ботики. Є чим грати, нормально. Подивіться, що вони надрафтили, сидять і такі, подивіться, що він надрафтили. Сяоїд, який же ж... Роби кеш-аут. Чим мені перебити їх, які герої будуть найгіршим? Що ж мені тут взяти? Так, ну, справа нам що подобається? Справа нам подобається ДБ, справа нам подобається... Зоопарку вже немає, я дивлюсь, да, героїв жодного не залишилось. Ну, та, Брудка не в бані? Бруда є, до речі. Брудка не в бані, дійсно. Є Бруд, мамочка. Дум, до речі, Оде є. Дивись, там герої пасивні, що б якогось зараз Дума несе для Фейбіана, хай він качається собі спокійно. Норм. Мені здається, що вони не візьмуть? Буде все одно, все одно буде, ну, так, класно. Ці чотири герої, котрі є в них зараз, виглядають сильніше, ніж п'ять героїв, котрі є злі. Це правда. Ну, принаймні, до певного часу. Ну, в гіперлейті все одно, знаєш, такий Найкс, типу, величезний, під рейджем бігає там. Ж ух ти! Я взагалі не міг подумати про цього героя. І сьогодні такий встає альбомом по столу гупць і каже, якщо ви зараз лузаєте, нічого страшного. Якщо ви зараз лузаєте, пацани, багато. Я озолочусь. Все нормально, просто мене звільнять. Та ну, сявити не звільнять. Я про себе кажу. А. Десь Вілат посміявся. Так, десь не смішно. Віддалено. А Юба смішно, чи ти? Що, по драфту кому віддати перевагу? Акс не зіпсував картину, наскільки я. Не зіпсував, мені подобається Акс. Це сильний герой, це найкращий герой в доту взагалі. Купляйте Акса, грайте на Аксі. Акс, з іншою грою переплутав. Акс. Ні, героїв не купують. Ти не ходиш? Слухай, це не ти випадково ходиш по квартирам різних бабусь і пилососи продаєш браковані? Оце от, купляйте. Я просто класно. Ходжу по квартирам бабусь. Просто без пилососів. І просто пилососу. Пилососиш, без пилососа. Так. Друзі, якщо ми будемо ще 5 хвилин говорити на цю тему, ви розумієте, що цей ефір може бути перетворений на категорію 18+, тому я буду якомога швидше передавати слово Вілату і Олсіору з другою картою LGD Beast Coast. Знаєш, буває 10 хвилин нормальної студії, а потім 25 секунд такого концентрованого крінжа. Оце... Це, до речі, був би перший випадок в історії Майнкаст, коли люди не 18+, створювали б контент 18+. Скевич разом з Бамбіно. Да. Їм на двох менше, ніж мені, так що нормально. Ну, так буває, любі друзі. Молодь приходить. Так, але якщо хочете, замовляйте, пишіть Скевичу в Телеграмі. Пишіть, продай мені, будь ласка, свого пилососа, прийди, приберися, оце все. Він прийде, прибереться, так. І мерч вам може принести, який ви ще чомусь не замовили у мейнкаста. Знизу під стрімом є банер на твічі, клікайте, там новий дроп мерча, там є передзамовлення на нові кофти, і дуже скоро я все-таки замашню, щоб там з'явились зимові шапки мейнкаста з балабоном, червоненькі, красивенькі, просто отакі бомбові. Їх ніхто не хоче робити, але я в кожному ефірі інтернешнла про них згадую, тому рано чи пізно я нанию, і все-таки їх дадуть. Знаєш, що треба із імбу зробити? Mm. Коротше, знаєш, такі кепки, які з вухами, типу. Ага. І логотип мейнкасту. Це просто ідеальна штука. Давайте інтерв'ю послухаємо з Войтом. Класна перша гра. У них був Войт в першому матчі. Як думаєш, ваш драфт зараз відрізняється сильно від того, що було у першому, щоб переграти їх з Войтом?
Та не треба перекладати, Ксяо прекрасно розуміє англійську мову. Хоча англійська мова Слакса, то може бути дуже важко. Все, у Слакса більше нема часу на наступні питання. Там вже гра якби йде. Не чую, б'ються. Максяо каже, я досить впевнено напікав. This game we feel that the Faceless Void doesn't have any additional supports or Axe is Faith Bian's his best hero. So we're counting on him to win. Окей, Axe найкращий герой Faith Bian'а, і саме тому він його випросив. Короче, 0-2. Тут нема про що говорити. У мене чомусь теж таке відчуття було. Ну просто типа, а що ви взяли Axe? Ну тобто абсолютно логічного пояснення піку Axe його немає, його не може бути. І навіть така легенда світової доти, світового тренерства, як Шаоба, точніше, він не міг би придумати тут правильного пояснення, чому вони взяли Axe, тому що Faith Bian захотів. Ні, ну це make sense. Нагадаємо вам, що на цьому турнірі залишилося лише 4 гравці, які можуть International виграти вдруге. Немає гравців, які International можуть виграти втретє, і не було на цьому турнірі, але таких, які виграти його можуть вдруге, є 4. Поки що. І сьогодні їх може залишитись один. Тому що троє грають у нижній сітці, і двоє грають на цій карті. Це Faith Bian і Вай, вони International вигравали колись. Було діло, пам'ятаю, в мене є селфі з Вайом після перемоги його на Інтернешнлі. Тому дійсно це було, підтверджую. Але якщо вони зараз двоє вилетять, ну дійсно, у нас тут в студії говорили хлопці, що вони там будуть завершувати кар'єри, планують завершувати кар'єри, так само, як Мейбі завершив. Але ж ми знаємо, що ніхто в Доті не завершує кар'єру. Цього не буває. Я так тобі скажу, я теж знав, що Вай вигравав Інт. Угу. Коли ти сказав, що він вигравав інт, у мене з ним є фотка, я підтверджую, я став сумніватися. Ага, чекай, я її піду найду. Я тепер сам засумнівався. Я піду найду, хто його знає. І тут зараз на сцену виходить ХБ і каже, ми забираємо перемогу на 16-му інті у Вінкс. Так, я реально пішов шукати. І Резоль такий, о, я можу стати дворазовим чемпіоном до Інтернешнл. Клас! Так, в мене є 87 фотографій Сієтла, з них 39 з Кі-арени. І... Скажеш, з них 39 з автопаті і 39 наступного ранку. Блін, в мене немає цієї фотографії, прикинь. Опа! Зато в мене є фотографія з Матумбоменом і з Джашем. Це два чемпіони Інтернешнл, так? Да? Виходить, що так. Виходить, що з двома мене є. Сьомого інта? Так. І ще є фотографія з Попієм, це три. Окей, це вже добре. Ще є фотографія з повним складом Ньюбі. Тут нема нікого з таких. Коротше, в мене нема фотографії з Ваєм, я тепер сам починаю сумніватися. У мене є фотографія, коротше, зі Стокгольму, де я взяв Крістіну і сказав, пішли фоткатися з Матумбою, це дуже відома людина, і Крістіна така, хто це такий? І чому він такий дивний, типу, чому він так дивно виглядає? От, і ми підходимо до Матумби, він на нас дивиться і такий, чого ви так дивно виглядаєте? Коротше, в мене є фотка, де всі нещасливі і не розуміють, що вони там роблять, окрім мене, а я, типу, все розумію. О, дивися, я далі збираю в себе фотографії з чемпіоном інта, в мене фотографія з Олександром Дашкевичем, чемпіоном та? Блін, чемпіон. Давай, з ластом треба пошукати. Є фотографія з Артізі, а ні, це не в счет. Окей, вибачте. Ти ж сказав чемпіон інта. Чемпіон, говорю, цей не рахується, якби, ну, немає десь фотографії з вами. Та була, десь я її згубив, коротше, мені дуже прикро. Всі зараз подумають, що я їх дурю, але я її навіть в соцмережі викладав. Було. Чесно. В якій соцмережі? Я не пам'ятаю. В якій ти соцмережі в 16-му році міг викладати свої та фотографії? Та в твітак, напевно. У нас ФБ тут тим часом. Твітак, так. ФБ тим часом. Відам. Так. Блін, мені тер сором настало. Просто дізейблиш діда, коли кажеш йому, що нема у нього спільної фотографії з Муші, і він іде, там, перевіряє. Ага. А її реально нема. Блін, оце трагедія. З Муші чи з Ваєм?
Зваю, не можу знайти. Зато з Матубоменом дві, дивися, а з Муші теж немає. Та що взагалі відбувається, боже, я... Ой-ой-ой-ой, а тут Годжіра прийшов в мід, а тут вбили Nothing to Say, Стінгер, якщо виживе взагалі ідеально, але він не виживає тут, скоріше за все. Чо? Добре. Як же, хоч кастанути. Добре. Не хочеться. Хорош. Хорош, хорош. А, втік і все окей. Так, ну ми спостерігаємо за Супераксом, у якого 19 на 3. Було б дивно, якби у нього стабла менша. Якби він тут собі робить все, що хоче на цій лінії, за лінії, заходить, завадити йому поки що не може ніяк. Стінгерок, тому, ну, старт зрозуміло, що буде комфортним. Ну, Войдом, якби на лінії, ти не можеш прогнати Акса, але і Акс тебе, в принципі, не проганяє. Це ми бачимо по кріпстату. 18-4, 21-4. Все балансно тут, і свій фарм Гектор отримує. Це плюс, звичайно, для нього. Хоча так схожий, насправді, на минулу карту. Там не було обіскос якоїсь там супершвидкої переваги, вони не домінували лінії, вони просто відіграли нормально. Mm-hmm. Тут так само виглядає поки що. Войд 20 на 4, у Акса 26 на 4, ну і нормально, ну і ок, що. Кіїван збирає фаст Мідас, Фейсбіян збирає фаст Вангвард, ну хто буде краще стояти лінію? Звісно, Акс. Логічно, да. Ну його звідси не питання в тому, що далі вони будуть робити. Тому що, ну, в мене є досить серйозні претензії до цього інтернешнала і до всіх 30 команд, які на ньому грали. Давайте от після ось цього міні-файту, тому що зачепили тут Фейсбіана, дуже боляче йому і неприємно, і теоретично можуть його тут забити до смерті. Фейсбіан хоче забрати з собою Стінгера, та розвернись і бийся з ним. Все окей. Виграють цей міні-файт і в центрі ще один кіл. А Гуджіро теж можна спробувати. 1-2 на LGD, 4-33 на Beast Coast. На другу карту дає нам GGBet, друзі. Ми вам нагадуємо про банер під трансляцію, про страхування вашої ставки. Але от, ну, реально 1-2 після такої першої, де Beast Coast грали як супергенії. Ну, можна сказати, що драфт середній у Radiant. Ну, але Void є, Тіні є, це їх герої. Ну, 1-2 все рівно замало. Все рівно це замало. Ми розуміємо, ну, якщо ви не розумієте, то підкажу вам трохи, що ось ці коефіцієнти, які видаються так, вони математично обґрунтовані, але деколи букмекери помиляються і дають занадто низькі коефіцієнти, або ж занадто високі, і ось ці коефіцієнти вже коригує ринок. Тобто, чим більше ви грошей ставите, наприклад, на бісткос з коефіцієнтом 3, тим на них більше коефіцієнт падає донизу, тому що букмекеру потрібно вирівняти свої шанси на перемогу. І якщо коефіцієнт занадто високий на одну з команд на початку, то він підрівнюється з часом. Ну, звичайно, ця ситуація не про лайф, це я говорю не про лайф, це про коефіцієнт перед матчем, але, ну, 4 це якось дуже ідеально. Вай ідеальний делівері зробив просто Вайда, після фрагу навіть на таймвок ману не треба витрачати. Іди фарми. Так ось, Міш, у мене претензії до всіх команд в світі. Чого у нас найпопулярнішим соло-мід-героєм цього турніру є Лешрак? Я не розумію. Тому що Лешрак імба. Ні, Лішрак – це кусок просто не до героя, який контролюється одним артефактом за 4 тисячі скільки там золота. Про пайп ти маєш? Так, я про пайп. А, ну тепер залишилося, що пайп став айтемом, який хтось, окрім як на бруду, збирає постійно і начену на якогось. Є нюанси. По-перше, LGD – одна з небагатьох команд, яка на цьому турнірі з Лішраком грає так собі. Угу. Є команди, де грають, ну, у них Лішрак – це герой двох позицій, міди три, дуже непогано. Лешраку забафали перед турніром Bloodstone, і Bloodstone зараз дуже сильний айтем на одному герою в доті. Ще на одному там, ну, на Тімбері можна збирати, але він так собі. От, на Лешраку дуже сильний мідгейм Power Spike, героя нереально важко вбивати, у нього супер багато шкоди, і кожен наступний айтем його підсилює. Сінкіу може загинути, але він дає баш і все ж таки гине від Акса. Як сенсірно, Сінкіу відкинув на Фейсбіана, ну і тут розібрались пікненько LGD. З Києваном вбили його. Ну так, ми пам'ятаємо, здається, це сьомий був інтернешнл, а шостий це був інтернешнл, якраз те, що Wings виграли. Там Лішрак у нас був пермобан героєм, який там у 100 матчах інтернешнл, чи скільки їх там було проведено, був 99 разів у бані. Один раз його випустили погуляти в плей-офф, він там просто знищив все навколо і повернувся одразу у бан. Тут я не вважаю, що це настільки оверхайп, я вважаю, що це оверхайп герой, а не овербаф, ну але... Тим не менше, 4 акси було, а це що за хроно? Хроно на Марсі, щоб просто когось бити, тому що тут на Києва не вбивався напад. А вони Марсі можна час. Спробувати. Дріслак вже тут, а можна ще і акси чіпляти тепер. Мінус один. У Фейсбіяна, до речі, немає ультимейту, це треба пам'ятати. Дріслак отримує стан, не здоджив його ілюзіями, але у нього все ок.
І ого, Цемко, як закидає тут кріслак, що це таке було? Дякую, дякую, каже Стінгер. А тут вже і Віспер з ареною, Акс не агрить його. Боже, як спис це погано. Буде? Спис Боже, буде? Спис, дякую, є нормально, але тепер глімпсанули, Віспер, ну і 5 героїв команди LGD. Ну, все. Все дуже погано. Це можна писати вже. Це, так, да, це можна друкувати вже навіть, тобто друкованими літерами, написаними тут можна вже ось ці дві кнопочки тиснути. Що вони зробили? Для чого вони це я зробили? Я не знаю, мені здається, там Ільчача крикнув, заволав славу Україні, поставив хроносферу, Марсі не померла, Марс побачив такий, героям слава ставить свою арену, от, потім... Тосають просто ЦМ-ку туди, тосають давай. Тосають ЦМ-ку, вона слава нації, каже, а потім наприкінці арени, коли арена закінчилася, Марс кидає свій список, каже смерть ворогам, а Акс відлітає від нього, розумієте? Все, тут просто... Все, тут гра починає закінчуватися вже, 10-та хвилина. Я згадую зараз матч Entity проти кого вони там грали в нижній сітці оцих 200 хвилин. RNG, да, де на 10-й хвилині, ось так приблизно мій колега, пан Ліпьохін такий. Ну, тут якби все. На 15-й він такий, ну тут вже 100% все. На 20-й, та тут вже давно ГГ. Ну, а далі... потім на 120-й ти кажеш, я ж казав, ну якби очевидно, хоча там виграли не ті, хто мав виграти за версією Романа. Але таке теж буває. Тут все дуже страшно. Я не знаю, чи можна придумати старт краще. Тіні просідає, Лешрак окей. І нагадуємо вам, що в цій грі є лайфстілер. Коротше, хочеш детект на поразку, дивись. Mm-hmm. Хочеш програти, пікаєш Марса, mm-hmm. пікаєш Дровку, mm-hmm. пікаєш Бетрайдера, пікаєш Рубіка. Оце це прям... погані герої в Dota 2. Це, ну, не погані герої в Dota 2, це герої, які не виграють на цьому інтернеті. Ще, якщо хочеш різноманіття, можна інколи Шейкера, але це так-так. Це... Ні, ну Шейкером можна виграти випадково. Атака на Уайя, Кріслак викидує його сюди. Уай каже, нікого не може глімсанути, нікому нічого вже не скаже. Спроба від дами когось погризти, але поки що надто слабенький цей лайфстілер. Годжіра, горить Годжіра і невже втече. Ну ні, буде ультимейт від Фейсб'яна чи не буде? Нема Нікса. А от Нікс. Буде ультимейт від Фейсб'яна, все окей, домінейтинг. Ну і повертаємось ми до Ксяуейта і кажемо, що так, якщо Фейсб'ян каже, дайте мені героя, то давайте йому героя і не видумайте велосипед. Чесно кажучи, тут взагалі виглядає так, ніби драфт – це тільки одна з проблем. Ну, вона безумовно присутня, тому що, ну, що це таке? У тебе, от на минулій карті, у тебе була Snapfire, дуже круто з хроносферою працює, там, у тебе був Шторм Спіріт, ви комбінуєте все це разом. А тут що? Арена з хроносферою... Тіні, що? Нафіга з Войдом в драфті 4 мілішники? Це як взагалі має працювати? І ЦМ-ка? Ну, таке. Ну, от ми бачили, як ставить Войд хрону, і ЦМ-ка з-за хроносфери б'є. Ну, в принципі, а як? Ну, так. Других варіантів я тут не бачу. Ну, дивний драфт, і те, що повертаємо знову до Шоубайн, сказав, що ну немає підводів таких саппортів, як були в минулому матчі, напевно, так воно і є. Причому він мав на увазі не саппорт героїв саме, а, в принципі, його ось цей антураж героїв навколо Войдан, тут дійсно набагато слабкіший. Ненавиджу такими речами займатися, але от я, знаєш, я коли побачив, коротше, там був first pick Тіні, mm-hmm. потім Лешрак Марс. Я такий думаю, ну проти Лешрака героя зараз важко знайти, але от Нікс норм, ну але ж Тіні це фігня, тому що, ну типу, Тіні тоді вже не може піти на четвірку, у військові сильні Тіні четвірка, коротше, ще раз будуть вбивати зараз Марса, без шансів абсолютно. Ну, Лешрак Акс – це просто жах, потім ще й в цьому Аксі буде сидіти лайфстілер, уай, статік. Ульцемки пішов. Ну і ніхто нікого не вб'є, чи вай, що? Вай, помре, вай. А може лайфстілера? Може лайфстілера? Тосік є. Ну бити не хочеться, в нього рейдж. І в нього армлет, в нього все добре, у нього все дуже комфортно. Там Марсі пробувала Войда вбити, чи що це було взагалі? І він з Мідасом, якщо перетерпіти десь... Ой, ну це просто він буде давати хрону по КД, щоб хоч щось заробляти. Вони не б'ють. Ой.
Сіньків вмився ж, мені здається. І... хоч він вмив своїх суперників. Вмив своїх суперників. Хоч і мав він не дуже задоволений вигляд такий на камері, ми це показували. Але ну, це тому, що його змусили людину вмитися. Читаю повідомлення з чату. А я казав 1-1, а ви не віруючи. З таким драфтом 2-0 навіть не пах. Ти поставив на LGD проти Beast Coast, коли у Beast Coast 4 гравці під ковідом? Та ні. Нічого собі ти експерт. Я в це не вірю. Як ти це прочитав? Ну як ти взагалі зрозумів, слухай, що Beast Coast не закриють 2-0 LGD, а? В мене є деякі проблеми останнім часом з розумінням. Я надто багато дивлюся контенту про історію комедії зараз. І в мене є деякі проблеми з розумінням сарказму. Це сарказм зараз від тебе був, чи мені здалося? Ні. Ні? А, окей. Добре, все. Просто бачу, я не зовсім розібрався, це сарказм чи... Ми намагалися знайти, що передавляти. Знаєш, от буває так, коли вночі там повітряні прокидаєшся, чи там ввечері не можеш заснути. От щось увімкнути просто, щоб почилити. І ми почали передивлятися замість друзів теорію великого вибуху. І прекрасно. Там оця перші серії, де оця табличка сарказм, там оце таке прям... Це те, що треба, така, да. Така ностальгія пішла, да. Ага. Ну, блін, я поняв, що я старію, тому що я по ночах після повітряних або під час повітряних тривог передивлююся серію документальних фільмів про бойові дії у Північній Африці під час Другої світової війни. Ага, і мені ну, це розумію. Цікаво. Розумію, так. І мені це дуже цікаво, як там в Лівії італійці з німцями, з британцями туди-сюди ходили протягом 3 років. Дуже цікаво. Певно, старію я. Треба щось інше дивитися, тому що це якась біда. Люди говорять про якісь нові серіали, якісь там ці Lord of the Rings, якісь там Дейнеріси і її пращури. А я дивлюсь про Другу світову війну в Північній Африці. Слухай, ну мені здається, це дуже круто, тому що я от все дивлюся те, що ти перечислив, і мені не подобається. Але я ще не знаю. Я ти можу сказати про генерала Ромеля стільки всього цікавого. Вау, і про Беніто Муссоліні. Просто, а ну я ж спеціаліст по цьому всьому за версією багатьох глядачів, тому мені треба розбиратися. Фейсбіан з Блейдмейлом. Із Вангардом. Із Блінком, із лайфстілером всередині. О, це Бобо. На топі взривають Кейвана. Дивіться, ні, Кейван відчуває, що щось тут не так. І накивав п'ятами він звідси. Давай, Фейсбіан на горбоконику намагається догнати, але повтікали всі. Щось якась страта похила, без смоку, без нічого. Просто... Нормально, давай, просто в лоб біжить у нас Інтусей. Ну, до речі, якщо Лошрака швидко вбити, окей, добре. Чекають Кейван. Кроно, а там лайфстілер. І що далі? І що далі? Боже, як боляче йому дивити. Як йому боляче? Ти бачив, скільки шкоди в Кроно було? Просто нуль. Ну, тут мінус раз, мінус два. Войд підставляється, його зачепили. Тепер в нього немає як звідси втекти, і це мінус три. Ну, good game, насправді. Але давайте пограємо, мінус чотири ще буде, тому що Кріслака теж вернули. Він намагається якось гречкою відсипатись. Тепаут збити є, чим немає. Немає, тому і мінус 4 немає. Я, коротше, знаєш, нещодавно, що почав дивитися, прям, ну, почав, і мені одразу стало дуже сумно. Я почав дивитися документалку про Формулу 1, і я такий подумав, вау, спорт, історії успіху, там, типу, андердоги і так далі, а тобі починається серіал цей, і тобі, ну, у нас немає грошей, тому у нас гірша команда, тому у нас немає шансів. Ми сподіваємося, що цього року ми не будемо займати останнє місце, тут дізраптора вбивають, розмінюють на... Нікса. Що взагалі відбувається в цьому матчі? Ну, вони будуть намагатися всією командою вбити Акса і не вб'ють зараз. Вб'ють. Лейдмейл. Не мають бити. Ні, ну тут мають бити, а лайфстілер прийшов. Вибачте, лайфстілер прийшов. Акс. Мають бити. Акс. Бувають. Окей. Нормально. Слухай, з нього 1000 золота дали, в нього хіл був. Окей. Кріслак прям заробив нормально. Добре. Але ж подобається Drive to Survive, правильно дивись? Він подобається? Чи ти закинув? Ні, не подобається. Він кльовий. Він реально кльовий. Він дуже кльовий. Він дуже сильно розігнав популярність зараз Формули 1. Всі почали її дивитися, тому що там показують історії, які не скрізь показують. Але чому я от рекомендую подивитися Drive to Survive? Тому що після того, як ви подивитесь Drive to Survive, будете кожен раз сміятися, коли будете дивитися там документалки від Valve, наприклад. Що там небо і земля. Насправді дуже класний рівень продакшену. З точки зору там продакшену, з точки зору сторітелінгу. Там все зроблено класно. Слухай, ну я насправді дивився, от мені здається, що трусайти дуже гарні були. Ну, це і ні. Це до того були хороші. До того мені подобались. Ерю, в мене до трусайта, вибач, одна велика проблема, те, що його роблять 9 місяців. Це надто довго. Трусайт має виходити максимум через 2 місяці після інта. Я не розумію, ну де там так багато роботи? Так її ще не було. Вони ж почали шукати цього.
монтажера влітку. А, ну, make sense. Там же було оголошення, що типу Valve шукали монтажера десь там у червні чи щось таке. Стінгер гине. Ще фраг для фейсб'яна. А чого ти тут залишився, Віспер, дружок, ну? О, він встиг блінкау зробити, до речі. Чого собі до першого тіка хорош. Під горілкою Акса. Хорош, хорош. 14-9 рахунок, 8 тисяч переваги у LGD. Дивлячись на те, що монстеркілу фейсб'яна забрали, LGD продовжують тиснути. Немає вже стадії фарму, немає вже стадії якось там лейнінгу, рушанстояння. Ні, вони просто будуть бігти і вбивати суперника. І ось хто тут оранжевенький? А, це Кріс Лак. Нічого собі. Нічого собі, ай ту йола. Ну, але Кріслак виживає тут. Ну, не, майже виживає, вибачте. Кажіть хтось Вілату, що то була не документалка про Ромеля, а передача «Каламбур» та їх міні-серіал «Залізний капут». Це ж реально було в цьому, як воно, в «Каламбурі». Блін, знаєш, цей танк, супертанк. Так, так, мені завжди подобається, що ти от дивишся, ну, точніше, не так. Мені не подобається дуже сильно, я дуже сильно засуджую, але ти дивишся старі передачі, там «Маски шоу», якісь там «Каламбур» і так далі, ти такий, о, це російський жарт. О, це сексистський жарт. О, це російсько-сексистський жарт. Круто, прикольно. О, це просто анекдот, якому 80 років вже. Навіть тоді він вже був баян. Ну, да. Заходить равлик в бар, оце. І... Що? Ні, не буду далі продовжувати. Лі. Це фраза з доти, якщо що. Так я і питаю, мені ж цікаво. Я бачив фразу в доті, а продовження не знаю. А й не треба. Може хтось розповісти в чаті? А можете в чаті написати, тільки культурними словами, будь ласка, да. І цей, і... Ну а чо, деколи ж треба послухати Карліна юного, ну як юного. Карліна років за 10. У Карліна, мені здається, за всю кар'єру не було стільки сексистських, російських скільки жартів. В одному випуску «Каламбуру»? В одній сцені в «Каламбурі». Ну да. Але контент, слухай, люди такий контент їли і будуть їсти далі. Окей, продовжуємо дивитися цей матч. 15-9, і насправді стабілізувалась ситуація, але LGD будуть продовжувати тут тиснути на суперника, у цьому я впевнений. Ну, але стабілізувалась то ситуація не до кінця. Атака в центрі, а контратака від фейсб'яна, тут же у нас є... Статік дуже-дуже боляче тут Вісперу, і просто розрубали йому голову. Кріслак вирішив в братську могилу також зайти, і хоча Войт пописи зб'яну, де Лайфстілер, незрозуміло, прийшов у нас nothing to say. Лайфстілер спокійненько фармить собі на нижній лінії під чолову музичку з ліфту. Сінк'ю, якщо що, рівня такого самого, як ворожі кори. Він 12, тому тут треба бути обережними. Друзі, повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває. Ми вже зібрали 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ, і тепер допомагаємо підготуватися їм до зими. Переходьте по банеру та донатьте на Донателло. Знизу банер. Ну, ви знаєте, що робити, навіть якщо не на трансляції нашій, то просто от щоранку, як прокидаєтеся і заварюєте собі чайок або кавулю, то зайшли і задонатили від 6 до 60 гривень. Оскільки вам не шкода. Кожен день. Годжіра вмирає все-таки, Амя його тут догризає. Амя вже дуже боляче б'є насправді, дуже боляче б'є. У нього вже дезоль є, причому досить давно, і він з цим дезолем розрубає серйозно. У нього башер є, він почувається досить безпечно, тому що у нього Аегіс ще буде діяти 2 хвилини 40 секунд. І нижню лінію зачистили, забрали аванпост у лісі суперника Парі Сен-Жермен LGD. Ну ось це вже більш схоже на гру LGD. Це... Більше схоже на те, що Біскос без дупля, що вони роблять на цій карті глобально. Плюс. Ну, якби сумно насправді, що поки що у цій серії ми особливо, ну, так, Сінк'ю там дуже яскраві хайлайти робить і так далі. Ну, LGD не треба нічого вигадувати. Вони просто карають жорстко. Там, до речі, Акс, у якого 23 армори на 23-й хвилині. Not bad. Стаки йдуть. Вже 7 стаків у нього є з ультимейту. Не треба фідити Акса зараз в мідгеймі, це погана ідея. У Марсі БКБ і у Войда БКБ. Як воювати зараз не зовсім? Ні, зрозуміло, як воювати. Ось тут атака, CQ, немає через кого, і фейсб'ян поряд, буде контратака, Вай сюди прилетів на аванпост, CQ, ось туди одразу вилетів, знайшли Войда, боже, як прекрасно зіграно. Мінус Войд, ну і тепер просто кожен сам за себе, недалеко втікає звідси Годжіра, повернули Кріса Лака теж звідси не відпускає, ну і мінус 3 у відповідь за Марсі, аванпост вирішив всі проблеми. 9 стаків на Калінг Арморі вже у фейсб'яна. Я не знаю, як з ним справлятися. Боже, як же давить цей Акс? Так, пишуть в чаті.
Це все одно, якби в футболі був рахунок 8-0, і коментатори вирішили поговорити за життя, пофіг за футбол. Так, прикиньте, дивіться, я коментую так, футбол, і це так відбувається. Можна так буде, будь ласка. В футболі так відбувається, в баскетболі так відбувається, коли різниця мінус 30. Не треба коментувати гру, тому що гра вже закінчена. Ми можемо... Окей, хочете? Добре. Ну що, атакує Віспер, нападає, як небезпечно нападає Віспер. Віспер поставив арену, і в цій арені Віспер нічого не зробив. Кейван ставить хроносферу, забирає одного, забирає... Ні, не забирає більше нікого. Ай, і вони сторону згубили. Ну, в чому сенс? Якби зрозуміло, що це все не має сенсу, ця гра програна. Насправді є така штука в спорті класичному, в кіберспорті теж вона є, і в Counter-Strike, і в Dota, і в League of Legends. Називається вона Garbage Time, або ж сміттєвий час, називайте як завгодно. Це час в грі, в якому вже ну фактично нічого не вирішується. Ми розуміємо, що в Dota можуть бути камбеки із 150 тисяч, але це не той випадок. А, за три тички забрав Ами. Там Марс кидають, Ами цього намагається вбити, і Кріслак, і відбивається Біскос поки що на байбеках. Фейсб'ян все ще живий, Ами повертається, Кейвану боляче, таймвок. Ами, а якщо його тут якось вбити, Ами б'ється до кінця, рейдж використовує Кейван проти Ами, Ами проти Кейвана. Кріслак на Ами, далі йде Ами, треба вбивати прямо зараз. Ами вбили Фейсб'яна також. Вай теж вбивають. Це тімвайб, дійсно. Це тімвайб за рахунок. От, бачите, тільки ми почали коментувати. Як Вілат і казав, це абсолютно рівна гра. Тут ще абсолютно нічого не вирішено. Да, і да. Цей Void може виграти. Так. Звичайно. Не може. На часі зараз обговорювати це. Плюс. Так от. Посадили тут непонятно кого. Так от, що там по серіалу? По серіалах, значить. А що зараз? Я от почав Breaking Bad передивлятися, мені дуже. Серйозно? Реально. Серйозно? Середина другого сезону. Серйозно? Да. В мене зараз серія, де народила дочку Скайлер. О, я ще не дійшов, значить. Ну от, якраз під кінець другого сезону. Блін, така імба. Ну, я прям дивлюся, ну, сторітейлінг просто не. Я просто подивився Соло, тільки додивився. А, я теж почав, я на середині другого сезону в Солі теж. А, ні, так ти... Ні, я просто Соло... паралельно дивишся? Я Соло з дружиною дивлюся, а сам, коли у свій власний мі-тайм, я дивлюся Breaking Bad, передивляюся. Так, у нас на топі Акшон. Акшон серйозний був для Годжіри. Годжіра бігти, його ніхто не бачить, але він палає, горить, тому нікуди він не втече. І ще один кіл. Ще один кіл був зроблений. Тут Вай з Цемкою воюють, але, напевне, Вай тут буде все-таки сильнішим. Каже, йди звідси, там мої пацани, вони за мене впишуться. 11 стаків у Фейсб'яна. Коротше, так от, я завжди, мій улюблений коментар, це, типу, я взагалі прийшов дивитися Доту. Так дивись. Я такий, так ось вона. Що ти не бачиш? Що ти хочеш почути? Боже, Дота. Ехо Сейбер, блінк, дабл демедж. Віспер кидає перший спел, Цінк'ю перекидає Віспера. Ти ж все це бачиш. Ну що ти хочеш від нас? Ну ти все і так сам бачиш. Ми ж вважаємо, що ми тебе поважаємо як глядача. Ти все розумієш краще, ніж ми. Клєва маска. Нафіга тобі ж ще, щоб ми приїздили? Ні, ну, а якщо серйозно, ну дійсно, є така штука, як play-by-play calling, да, і це дійсно дуже важливо в моментах, коли вирішується доля гри, коли вирішується доля турніру і ще щось. Ну, але якщо ви будете коментувати виключно те, що відбувається на екрані, до речі, це мені досить сильно не подобається у багатьох наших англомовних колег. Вони занадто багато play-by-play-ять і дуже мало story-create-ять. Боже, яка в мене чудова українська мова. Просто фантастика. Тобто вони не займаються розповідями про історію. Історію якогось гравця, історію якоїсь одної таймлайну, якоїсь щось тянуть. Вони сугубо розповідають про те, що відбувається на карті. І насправді це... Ну, не дуже правильно, не завжди правильно. Можливо, це правильно, якщо це якась базова гра, але якщо це частина якогось великого одного івенту, яка переплетена абсолютно з усім, то сторітелінг – це найважливіша частина того, що вам мають розповісти. Ну, звичайно, якщо в грі заміс, то ми коментуємо заміс. А якщо повністю серйозно, то Міша все правильно сказав. Ви ж в Доті розбираєтесь краще нас, навіщо нам вам розказувати, що там відбувається. Давайте поговоримо краще про щось інше.
От Гостик пише в чаті, що він клан Сопрано почав дивитися. Блін, от мене ніяк не вистачає часу. У мене теж. Якось я беруся. Прослушка і клан Сопрано це два серіали, які, типу, я знаєш такі, да-да, треба подивитись, да-да. Вже 10 років, як я все хочу їх подивитися і ніяк не дивлюся. Блін, рано чи пізно я до них доберусь. А клан Сопрано ще виходить? Він онгоїнг чи ні? Чи він закінчився? Я думаю, він вже років 10 як закінчився. Та й вони ж там перезапускали, запускали, але ну, напевно, да, напевно вже закінчився. Анім з'явився у Кріса Лака. Слухай. А це досить прикольна новина, те, що є анім. Ну він все ще супер слабенький. Йому ще плюс айтем потрібен, і тоді будемо говорити вже. Це просто це аганім, без шаблі і без нічого. Тут треба Дейдалус, хоча б Крісталіс. Тоді ми можемо говорити про те, що у них з'являється якась шкода в хроносферу. Взагалі, біскости дуже добре тримаються, і те, що вони втратили Т3 в боті, але зробили там тімвайп, це плюсовий мув. Тому що на Т3 пофігу, якщо ти можеш, коли ти програєш 10к, розмінювати там на 3-4 тисячі переваги одну свою вежу, це завжди погоджуєшся на такий розмін. Івано вже 19-й рівень. Головне зараз це, що це? Не вмерти ось тут. Нікс робить. Нікс стояв поряд з Києваном і загине разом з ним. От ти на Ніксі, ну це просто шок, ну господи. Ну, я не знаю, можливо реально це ковід. Ну от у тебе є Войд, який б'є кріпів. Що корисніше? Піти зарівілити якийсь смоук? Піти на карапаси спіймати героя? Дати Войду вийти? Ні, треба вийти і дати імпейл в кріпів. От реально імпейл на 100... Просто поздихали, всі, гра закінчується, LGD виграли. Офігенно, офігенно. Та ні, ще поживуть, ще поживуть трохи. Та, насправді, досить дивний взагалі був момент. Я на Ніксі, якщо що. Ти на Ніксі? Ну так, да. Я десь так само граю. Насправді, те, що вони двоє настільки далеко вийшли, не маючи жодного віжену, не розуміючи, де суперник, взагалі не переживаючи ні за що. Це фейл, те, що Нікс міг стояти в лісі, це теж фейл, те, що Ніксу там не вистачає зовсім трохи до Аганіму, і він пішов Ніксу? В мер. Це теж Ніксу, так. Аганім? Так. А собі. Здається, Нікс Аганім збирав. Може, мене глюкануло, коли його вмикали, але мені... Ну добре, якщо це, типу, Войд допомагав йому дофармити свій Аганім, і вони вдвох за це здохли, то тоді це ок? Можливо. Можливо. Я точно бачив, що там два елементи є, можливо, навіть три елементи є на Аганім. Наступного разу, коли увімкнуть нам Нікса, треба звернути на це увагу, що там у нього є, тому що нас обзірвєр, на жаль, не чує, і перевіримо потім, що там цей Нік збирає. Але Аганім, ну, насправді, це досить непогана ідея. Ні, 100% при захисті, ну, взагалі... А, є Аганім, да, у нього не було Аганіма в цей момент, уже є, тобто десь він тобі сам його там дофармив. Прикольне рішення, тупо на захист. Так, зараз побачимо, що це, чи допоможе, чи ні. Годжіра вже сидить тут в ямі, пішла атака, непогана в БКБ, але тут надто багато клієнтів, Crystal Maiden закінчилась, Nothing to say. Кілька ялинок отримав, і треба Вісперу виходити з цього файту, але не вдасться йому це зробити, мінус 2. Так, ну... тут рядовий купа, такий під Т2, каже, я закопуюся, хлопці, дефаємося. І Марс такий, вперед, арена, хто буде допомагати? І Войд такий, у мене ще Хроно, і я в боті. І вони такі, оце файт від Біскос, тільки що. Ну, блін, Біскос, да, щось не цього. Щось не викупає. Вибачте, після першої карти від них, вважаю, що можна вимагати від них якісної гри. Вони самі винуваті в тому, що у нас завищені очікування. Так, якщо вони так першу, наприклад, відіграли, взагалі, я б сказав, там, ну, що у хлопців ковід, їм погано і так далі. Але ми бачили, що вони вміють сьогодні грати супер-мега адекватно і яскраво. Ну, і те, що вони зараз роблять, ну, це настільки базові якісь проблеми, скажімо так. Угу. Так помилятися не варто, але дарують вони все більше і більше можливостей. Коли здавалось би, що LGD там трішечки підфідонили, дали їм шанс, одразу цей шанс втрачають. Баш! Проходить, як неприємно, Кейван. Кейван. Я думаю, друкувати можна. Кріслак ще спробував теж стрибнути померти. Фейсбіян тріпл кіл. У Фейсбіяна 16 стаків, у Фейсбіяна 53 армору. 53 такий от показничок був тільки що, зараз 48. Ну, хороший герой. Щоб грати в доту. Хороший. Так ось, в мене є пояснення тому всьому, що відбувається. О Боже, я думав вже про серіали знов нарешті. Ні, в мене є реальне пояснення. Я зараз не брешу. Я зараз, мені треба останній тільки факт перевірити, і тоді я буду... Лунний? Ну, майже лунний. Да, в мене є пояснення. Дивися. Liquid, LGD на цьому турнірі тричі за всі ігрові дні грали о 10-й ранку. Тричі. Так. Всі три карти вони програли.
Після того вони починають вигравати. Це просто не ранкова команда. Що вони не можуть вранці грати. Вони просто не роздупляються зранку. І тому вони Хокорі програли першу карту в груповому етапі, Сікрі там програли і тут програли. Вони просто зранку не роздупляються, вони потім вмикаються. І, ну, нормальне пояснення? Ранкова дота. От. Да. Може бути? Може. А зараз вони такі прокинуть. Я просто... Сінк'ю вмився. Ну, воно все підходить просто. Можливо, навіть душика прийняв. Можливо. Ой, як же Сінк'ю солить насправді на цій карті, дуже результативно Марсі. Є ще варіант, я вже думав, ти про це почнеш говорити, що там після першої кепчик на LGD, там зріс. Один виріс з 1.14 до 1.25. І я думаю, що це реально, ми вже це будемо обговорювати. Це ж інтернешнл. Чат завжди любить обговорювати 3.2.2 на інтернешнл. Чому би і ні. Пишіть. GG. GG. 33 хвилини, гра мала тривати 23 хвилини. Насправді, ну тут, я думаю, немає що додати. Beast Coast зіграли паршиво. Просто погано зіграли, це теж важно, важливо розуміти. Дуже багато банальних помилок. Драфт був не ідеальний, ну і з іншої сторони.